Мер Києва та голова КМДА Віталій Кличко підписав розпорядження про створення комісії з відбору директора департаменту з питань запобігання та виявлення корупції КМДА. До складу увійшли відомі антикорупційні активісти з Автомайдану, Руху Чесно, State Watch. Особа, яка бажає взяти участь у відборі, має подати не лише особисті документи, заяву, копію паспорту, документу про освіту тощо, а ще й презентацію з планом першочергових кроків на посаді директора департаменту. Свою кандидатуру учасник повинен подати до 3 жовтня.